Це ви комплекси? Юрій Федорович підтвердить, він там з громадською організацією «Наш рід» в особі Юрія Ключенка. Тому всіх вас запрошуємо долучитися. І свій річний тренінг для працівників нашої бібліотеки. Ліцензійне програмне забезпечення, а користувачі – нові книги та вільний доступ до мережі інтернету. В центрі працює не лише англомовний клуб для дорослих, для дітей, навчання. Thank you.